Друзі, всім привіт! 7 років тому, напередодні мого 30-річчя, зі мною відбулась одна з найяскравіших подій в моєму житті, з найщасливіших. В той день я повернула собі себе, справжню себе. Я повернула собі своє життя, в свої руки. І я дізналась тоді, що через мене може проходити просто необмежена кількість енергії. Я не знаю блоків, перешкод. Я точно володію своїм життям, і я можу все. І це відбулось в той день, коли я припинила стосунки зі своєю мамою. Офіційно. І я не спілкуюсь вже з нею на регулярній основі 7 років. Це відео я вас закликаю сприймати тільки лише як мій особистий досвід. Уявіть собі, що ви зі мною в дружніх стосунках, ми пішли просто погуляти, ми п'ємо каву, і я вам розповідаю cool story зі свого життя. Чи сприймаєте це як літературу, а все, що тут відбувається, як персонажів. Психотерапевтичні, класичні відео про те, як треба проводити конфронтації з батьками, які бувають різновиди, як правильно підготуватись до конфронтації. Чому конфронтацію є сенс проводити лише невротикам, немає сенсу людям з розладами особистості, чи тривожним людям проводити конфронтацію з батьками. Про це все я буду розповідати в наступних відео, а також про досвід інших людей, які змогли перевести свою невротичну структуру в психічне здоров'я. А сьогодні я вам розповім, як це відбулося зі мною, адже існує мільярди різноманітних способів, як це відбувається в житті кожної окремої людини, адже кожна людина унікальна і неповторна. Взагалі, з 19 років я почала захоплюватись психотерапією саме тому, що в мене було дуже багато психологічних проблем. І було дві головні групи психологічних проблем. Перша група мені дісталась в спадок від відчима. Я відчувала себе жирною і потворною. Я була свято переконана в тому, що жоден хлопець на землі ніколи не зможе в мене закохатись, і ніхто мене ніколи не полюбить. І навіть коли я була в стосунках з хлопцями, і я знала, що вони в мене закохані, раціонально я це розуміла, я не могла цього відчути, і я не могла в це повірити. В мене було дуже багато ненависті до себе, і що набагато більше мені причиняло біль, це те, що я відчувала огиду до себе. І я страждала дуже сильно кожен день свого життя. І саме це привело мене на першу психотерапію, на яку я прийшла, і перше, що я сказала, я відчуваю себе повним нічтожеством, тобто нікчемою, якщо казати українською. А друга група психологічних проблем, від яких я, до речі, менше страждала, була пов'язана з моїм спілкуванням з моєю мамою. Я була невротиком, класичним представником людини з невротичною структурою особистості. Кожен ранок, коли я вже прокидалась, перше моє відчуття було це почуття провини. Воно було сконцентровано ось тут, і це дуже таке неприємне відчуття, ніби в тебе зжато горло, і ти ніби напився, знаєте, я вже не прокинувшись, ще випила огроменну склянку шмарклі з жиром. Ось таке неприємне, стікаюче, противне таке відчуття. І відчуття, ніби я постійно хочу плакати, але я не плачу. І ось так я жила. Тобто я вже прокидалась, така пригнічена, нахлобучена, і в мені було ось реально 30% енергії від того об'єму, який я маю зараз. Тобто зараз я реально прокидаюсь, я щаслива, мені хочеться щось робити, я часто відчуваю радість, натхнення, любов до життя, цікавість. Тобто я живу тепер в позитивних емоціях, і коли я це порівнюю, я розумію, що тоді це було просто не життя, а тотальне виживання. І ось так потім я така нахлобучена, ходила весь день, я щось робила, я багато працювала, я відчувала себе напівпрозорою, не яскравою, не живою. В мені не було помаранчевого, рожевого, червоного, жовтого кольору, зеленого кольору. Я відчувала себе сірою. І я була така, як всі. Я відчувала дуже великі обмеження саме і блок, і чомусь, що я не можу бути собою. Я не можу розкрити свою особистість повністю. Я не можу проявляти себе як харизматична, яскрава, як дуже крута, як дуже розумна. Я не можу до кінця висловлювати свою власну думку. Я не відчуваю себе сміливою в цьому. І коли я це робила, а я це робила, я відчувала постійний спротив. І плюс я себе відчувала тотальною чмошницею, такою дуже-дуже маленькою людиною. Тобто, наприклад, якщо я йду в якусь просто держустанову, чи я замовляю собі там куртку на OLX і їду на оглядини цієї куртки на примірку, і я вже думаю, я приїду, а там всі люди. Типу всі люди, ось вони кращі за мене, якби. Вони гідні, вони дорослі, вони правильні. Тобто я відчувала себе, що наді мною хтось є. Тобто от якісь інші люди, вони типу головніші за мене, вони більш праві. Існує якась ієрархія, і мені в цій ієрархії відведено не найвище місце. Я маю бути постійно під кимось, на когось
чогось орієнтуватись, думати, як мене засудять чи не засудять. Коротше, я дуже сильно страждала. Плюс я ніяк не могла визначитись, типу, хочу я дітей чи не хочу, взагалі, що мені робити з моїм життям, тощо. Тобто свою власну особистість я відчувала як яскраву, гостреньку, таку прикольну, і вона ніби була заточена в таку сіру оболонку, і ця сіра оболонка – це така болванка, це така ж, як людина, як і всі, це такий макетик сірої людини. Я абсолютно тоді ніяк не могла провести абсолютно очевидний причинно-наслідковий зв'язок між тим, як я спілкуюсь з моєю мамою і як я себе відчуваю. Як відбувалось моє спілкування з мамою? Я мала обов'язок їй телефонувати кожну неділю. Тобто я з нею спілкувалась чітко раз на тиждень. І наше спілкування, воно завжди відбувалось по одному конкретному стандарту. Я набираю її в скайпі, і я вже в ужасі від того, що я зараз маю вислухати. В мене тоді було дуже цікаве життя. Ми з моїм першим чоловіком ходили на Майдан, потім ми ходили з ним в Карпати в гори. В мене тут було дуже багато нових знайомств. Я викладала в Міжнародному інституті глибинної психології, читала сексологію і психіатрію. Я була самою молодою викладачкою. І в мене кожен день відбувалося стільки вражень, якими я б хотіла поділитись з кимось і просто розділити свою радість від життя. Але коли я набирала маму, я знала, що їй нічого не буде цікаво з того, що зі мною відбулося. Ні, які я книжки прочитала, ні з ким я дружу, ні як я працюю. І я до речі, тільки сьогодні згадала ще, що я навіть боялась підстригтись під каре. Моїй мамі ніколи не було цікаво, як в мене справи. І коли починався наш телефонний дзвінок, перші 20 хвилин нашого спілкування завжди були присвячені мені. Але в такому контексті, що вона в мене питала, чи я не думаю народити дітей, чи я ще не вагітна, чи, можливо, я вже вагітна, а якщо я не народжую ще дітей, то чому я їх не народжую? Я ще не хочу, чи... Коротше, це все відбувалося таким підтекстом, що я погана людина, що я цього не роблю. А потім вона в мене питала, скільки заробляє мій чоловік, і в такому критично прискіпливому контексті намагалась з'ясувати, чи в нас все добре, чи відповідаємо ми її вимогам. Тобто в неї був чіткий образ того, якою я мала бути. Також вона майже кожен раз в мене питала, чи я одягнула хрестик. Тому що якщо я його не одягнула, то пу-пу-пу. Вже в цей момент я відчувала себе поганою людиною, по-перше. І, по-друге, я відчувала образу і жаль через те, що їй зовсім не цікаво, як я живу. Але коли я намагалась їй про це розповісти, щоб вона мене побачила, яка я є, щоб вона мене почула, і я себе проявляла як таку вразливу, беззахисну, вона на це завжди якось так реагувала, чи повним покерфейсом, і це завжди мене так дивувало. Це ж вона була тою людиною, яка піддавала мене домашньому насильству, змушувала мене завжди дуже-дуже гарно вчитись. І ось її старання, нарешті врожай. Ось я працюю, мене визнають, я пишу есе, через яке мене приймають безкоштовно навчатись в інститут комерційний. І вона читає це есе і нічого не каже. І з часом я розумію, що ні, напевно, краще нічого не треба розповідати мамі про своє життя, адже я себе так відчую тільки, ніби мені в душу плюнули. І після того, як вона оце все мені розповідала, знаєш, що треба одягнути хрестик, народити дітей, і щоб мій чоловік побільше заробляв, і тоді вона буде щаслива і задоволена. Можливо, це не факт, це не точно, але спробувати точно варто. Зробити все, як мамочка хоче, і, мабуть, тоді вона стане щасливою. Щось там вставити свою думку якось, контраргументувати. Я, звісно, чесно пробувала, але кожен раз натикалась на відчуття, що мені повністю не дають жодного простору на висловлювання. Потім аркуш перелистувався і починалась друга глава нашого спілкування. Моя мама починала мені розповідати, як її всі ображають, всі абсолютно безобразно до неї ставляться. Ось Надежда Яковлівна на роботі просто така жахлива людина, і вона робить якісь постійні інтриги, інсинуації, і це все так несправедливо, як до неї ставляться, і як її мама піддає її насильству, як вона її постійно кошмарить, як моя мама страждає, яка вона бідна, нещасна.
сучасна, дуже-дуже хороша. Вона все робить для того, щоб всі навколо неї були щасливими, ніхто цього не цінить, всі її ображають. Тобто моя мама намагалася в мені викликати жаль до неї. Тут я хотіла би пояснити, що така особливість маминого спілкування зі мною була пов'язана з її психічною структурою. Вона є представником такої структури, як вразливий нарцисизм. Тобто вразливі нарциси – це ті люди, які знаходяться в позиції жертви, і вони іншими людьми маніпулюють якраз через почуття провини та через жаль до них. Тобто мета ось цих історій моєї мами, вона якраз була спрямована на те, щоб в мені викликати жаль до неї, і в цей момент вона би себе побачила моїми очима, очима маленької дитини, яка безумовно її любить, приймає, захоплюється нею, щоб я їй сказала: так, мамочка, звісно, ти сама краща, ти сама розумна, ти сама добра, я безумовно тебе люблю, я абсолютно тебе люблю, я тобою захоплююсь. І в цей момент вона б зрозуміла, що так, вона молодець, вона правильна, вона все робить правильно, вона свята, непохитна, унікальна, і всі навколо неї дійсно придурки, уроди, сволочі, тощо. Тобто таким чином демонструється повна відсутність здатності до самокритики. Тут треба зазначити, що якраз в цей момент я ходила на свою другу психотерапію до психоаналітикині, до жінки, і моя мета цієї психотерапії якраз була розібратись в моїх стосунках з мамою. І я постійно, майже кожного сеансу, в своєї психотерапевтки питала: ось таким чином відбувається моє спілкування з мамою. Ви могли б щось порадити? Тобто, як мені от в цій ситуації розібратися? Тобто, цей запит, він постійно звучав. І та психотерапевтка, вона мені казала, мовляв, що не треба з мамочкою ссоритись, треба мамочку прийняти, зрозуміти, пробачити, пожаліти. Адже вони в дитинстві були всі так травмовані. І наші батьки потребують розуміння. І навіть, що якщо я буду свою маму любити, приймати, напитувати своєю любов'ю, то вона нібито тоді зцілиться, і ось тоді вона стане такою хорошою моєю мамочкою, і тоді вона буде мене любити, а я буду любити її, і між нами буде прекрасне спілкування. Тобто моя психотерапевтка буквально заохотила мене на те, щоб я маму продовжувала вислуховувати, бути до неї максимально доброю, не висловлювала своїх потреб, ніяк не відстоювала свої кордони, не надавала їй негативний зворотній зв'язок. Тобто моя психотерапевтка стверджувала, що я для своєї мами маю бути по факту теж рятівницею та психотерапевтом безкоштовним. І я сумлінно свою психоаналітикиню послухала, зробила так, як вона мені порадила, і це зробила тільки гірше. Адже моя мама без негативного зворотнього зв'язку тільки ще більш починала розпухати в своїх негативних цих рисах. І єдиний випадок, коли я могла надавати їй дійсно зворотній зв'язок негативний, це коли вона ось так всіх обсирає, потім відчим, який він жахливий, як він її ображає, як він на неї кричить. І потім наступний вона каже: і твій брат, Ігорьок, такий в нього жахливий характер, він взагалі не слухняний, він, напевно, виросте таким же невдячним, як і ти. І я йому кажу: чекай, ти мені про Ігорька нічого поганого не кажи, це мій друг, ти ж сама нас в дитинстві вчила, щоб ми одне одне захищали. Ти, як ти можеш мені про мого рідного брата такі жахливі речі казати? І вона така: да, ти права, я не буду. Іноді бувало таке, що ось так вона мені на всіх наскаржиться. І я така кажу: слухай, мабуть, треба щось зробити, мабуть, треба якось змінити свою поведінку, якось подивитись на себе. І вона почала казати: як? Що, я роблю не так? Я кажу: можливо, наприклад, можна спробувати якось зайнятися своїм життям, не знаю, здоров'ям, фізичною активністю, хобі, просто зробити цікавим своє життя. Чи іноді я їй казала: слухай, мам, щось так багато негативу вже, мабуть, щось таке, цікаве, веселе, позитивне розкажеш, нове. І після цих моментів моя мама повністю перевтілювалась в абсолютно іншу особистість і починала на мене просто ось так: раз, ти неблагодарна тварь, в мене тиск підвисився, ти мене до смерті доведеш, я ходила в дитинстві на ось цю молочну кухню, ти кончена тварь, як я могла виростити таку невдячну дочку, я просто хотіла, щоб мене зрозуміли, ніхто мене не розуміє, і навіть ти. Тобто вона починала просто неїстово кричати. Мені ставало в цей момент дуже страшно, і я розуміла, що, напевно, пора вже прощатися.
Паралельно одним літнім сонячним днем я пішла гуляти Києвом зі своїм другом, гіперінтелектуалом, нейрохірургом, звали його Олексій. І каже мені Олексій: Женю, ти знаєш, в мене мама померла. Ну і взагалі так вийшло, що померли вже всі мої родичі. І я йому кажу: Боже, ти, напевно, так сумуєш, тобі буде, напевно, не вистачати мами. Як ти взагалі? Напевно, ти в депресії. І він каже: ні, я супер щасливий. Я прокидаюсь кожен ранок, і я розумію, що ось цих істот наді мною немає. Все. Мене ніхто не проконтролює, мене ніхто не буде обмежувати, в мене ніхто не запитає: ти що, знов випив? Чи там, а коли ти вже будеш одружуватись? Я взагалі роблю все, що хочу. Це такий кайф. І тут я така: ого, мені теж трошечки пожити хочеться. Як би так зробити? Я дуже люблю свою маму і вдячна їй. Я їй щиро бажаю дуже-дуже довго жити, бути щасливою в тому способі, який вона для себе визначила самостійно, як той, який є для неї найбільш вигідним та адекватним. Але мені теж дуже-дуже сильно хотілося пожити. І я не готова була миритись з тим, що, можливо, ось так, повністю вільною і свободною я себе відчую тільки в 60 років. І ще паралельно, в цей момент ми якраз з моїм першим чоловіком, психотерапевтом, активно розвивались в професії і дізнались про таку тему, як домашнє насильство. І ми дізнались про те, що існують токсичні батьки. Це існує така книжка Сьюзен Форвард, називається «Токсичні батьки», що є психологічне, фізичне, сексуальне насильство, і що можна проводити конфронтації з батьками. І як тільки ми прочитали цю книжку, ми одразу на наступну прямо суботу собі запланували, що ми поїдемо проводити конфронтацію з його батьками, проводили там конфронтацію. Потім ми в своїй психотерапевтичній практиці вже почали це робити. Я провела вже на момент своєї конфронтації з мамою вже багато конфронтацій, і я вже бачила, як найкраще змінюється життя моїх клієнтів. До речі, як тільки я прочитала цю книжку «Токсичні батьки», і ми з моїм чоловіком ідемо такі з басейну додому, і я кажу: то ще, це ж надо, це ж мій відчим, виходить, був токсичний батько. І він так на мене дивиться і каже: в тебе мама теж токсична мама. Я кажу: ні, ти що? Тобто я настільки любила свою маму і звикла її жаліти, тому що моїм почуттям провини і жалю було дуже легко проманіпулювати. Тобто я була буквально зазомбована моєю мамочкою, я її слухала, я страждала, не розуміла цих взаємозв'язків. І оскільки я заперечувала те, що моя мама мене піддавала насильству, я відреагувала дуже агресивно. І взагалі, коли зараз до мене приходять клієнти, з'ясовується, що в нього невротична структура, я йому кажу: все, будемо скоро проводити конфронтацію. Всі спочатку дуже лякаються, починають заперечувати, казати, що ні, взагалі справа не в батьках. І от це дуже... Я знаю просто, як себе тоді відчував Сергій, я йому дуже вдячна, тобто він в цей момент сказав: я кажу: ні, моя мама, вона мене не піддавала насильству, вона мене так любить, я її теж люблю. Він каже: дивись, а як же ось це просто факт. Я така: не знаю, Потім він каже: а ти взагалі стала спілкуватися зі своєю мамою, якщо б вона не була твоєю мамою? І, звісно, я розумію, що ні. І після того, як через певний проміжок часу я усвідомила, що моя мама все ж таки піддавала мене насильству, потім усунула різноманітні виправдання її, відбувся епізод. Спонтанно. Дуже важливий нюанс. Будь ласка, ніхто, якими би сміливими, розумними ні були, не проводьте конфронтацію з батьками без попередньої підготовки. Підготовка до конфронтації – це абсолютний залог успіху, адже вам треба не просто проконфліктувати з батьками, а вийти з цієї розмови з повним відчуттям, що ви переможець, що ви перемогли. І взагалі, навіщо проводити конфронтацію з батьками? Для того, щоб подолати страх. І перед конфронтацією дуже багатьом людям дійсно буває доволі страшно. Це нормально. Отже, одного дня телефонує мені мама і каже: слухай, Жень, мені треба твоя порада. Можеш мені, будь ласка, сказати, як ти думаєш? Я кажу: окей, давай. Вона до мене звертається як до розумної, дорослої людини, з якою вона хоче дійсно порадитись. І потім вона мені каже: ось дивись, я можу зробити ось таку річ А, і можу зробити ось таку річ Б. Я її слухаю і розумію, що річ А, вона абсолютно, вона може бути шкідливою, вона може бути шкідливою для інших людей. На мою думку, вона абсолютно нераціональна, безглузда, тупа. Я мамі кажу:
Ні, мені здається, що ось цю річ А не треба робити, тому що може бути це і це. Я думаю, що треба зробити річ Б і наводжу свої раціональні логічні аргументи з цього приводу. Моя мама починає на мене потрошечку кричати. Типу, що, я тобі не для цього зателефонувала, щоб ти мені тут це казала, я хочу ось це і це. Тобто в цей момент я розумію, що вона мені зателефонувала не для того, щоб запитати мою думку, а для того, щоб я їй сказала, так, ти супер розумна, ти молодець, ти завжди все робиш правильно. А я їй кажу, ні, мам, я вважаю по-іншому. Вона починає на мене ще більше кричати, тобто в цьому якраз дусі, що я невдячна дочка, я просто жахлива, в мене жахливий характер, як в моїх там інших родичів, що я потім про це дуже сильно пожалкую, що я приповзу до неї на колінах, буду обливатись кровавими слізами, що в мене дьявол вселився, але що вона мене простить, тому що вона дійсно дуже любить мене, і вона гарна мама, і вона завжди мене прийме, що вона мене не впізнає, що я її не розумію. Тобто я моментально стала отою якраз поганою людиною, яких вона обсирає, коли телефонує мені. Тільки тепер я стала для неї поганою, і тепер вона обсирає мене мені. Я їй кажу, мам, я доросла людина, я себе поважаю, і на мене нікому не можна кричати. Тому зараз, якщо ти не припиниш на мене кричати, мені це дуже неприємно, я через це нервую, я покладу слухавку, і допоки ти переді мною не вибачишся за це, я не продовжу з тобою спілкування. Моя мама почала на мене ще більше, ще голосніше кричати, я поклала слухавку. І в цей момент я стала психічно здоровою людиною, яка дуже любить себе. В мені стільки енергії висвободилось, тому що я зрозуміла, що моя мама не вибачиться, вона просто не така людина. І взагалі конфронтація, вона може піти 3 різними способами. Іноді, коли ти конфронтуєш батьків з чимось, вони кажуть, так, я тебе прекрасно розумію, і починають одразу бути тобі вдячними, вибачатись, вони чують твої потреби, вони роблять так, як ти хочеш, і стосунки тоді стають тільки кращими. Іноді буває таке, коли батьки трошечки позаперечують, повиправдовують себе спочатку, а потім все ж таки знов погодяться, вибачаться, і тоді можна продовжувати спілкування. Тобто вони визнають те, що ти їм хочеш сказати. Якщо ти висловлюєш свої потреби, і після цього твої батьки, чи взагалі будь-які інші люди починають на тебе тільки ще більше кричати, звинувачувати тебе, це настільки відверте, кричуче просто насильство, що вони самі роблять цей вибір в бік того, щоб ці стосунки тоді просто не підтримувались. Але це ще не кінець історії. І моя мама одразу написала мені в скайп ось таке повідомлення, просто абсолютно жахливе, образливе, неприпустиме. Я подивилась на це, що мені просто будь-яка людина на землі пише ось такі слова. Я просто в ужасі стала, в мене зашевелились всі волосся на голові, стали квадратні очі. Я подумала, вау, круто, тепер я вільна? Тепер я можу бути собою в цей же самий момент. Ось це просто реально як магія. Після конфронтації відбувається ось такий перещолк, і ти просто стаєш собою, ти розумієш все, хто ти, що ти. В цей момент я зрозуміла, що, звісно, я не хочу дітей, принаймні поки що. Я точно цього знаю, що я цього не хочу. Все так просто. Я точно зрозуміла, що тепер я можу все, що в мене купа сил, енергії. Твоя енергія, вона вся заблокована, вона замкнена в самій собі. І коли ти усуваєш ось цей блок для свого розвитку, одразу вся ця енергія, вона починає просто так от, ти взаємодієш всесвітом безпосередньо. Чи така релігійна є аналогія, все ж таки треба віддати данину моїй мамі, між тобою і Богом ніхто не стоїть. Тобто от до цього тут завжди мама, а отак вона уходить, типу, і все. Є тільки ти і всесвіт. Тобто по факту відбувається якби такий досвід емоційний, що твої батьки, вони помирають. Тільки вони помирають для тебе, твої стосунки з ними, попри те, що вони ще живі фізично. І тоді моєї енергії нарешті, вперше в моєму житті, стало достатньо для того, щоб я зрозуміла, що я можу завести YouTube-канал, що я готова до цього. І вся ця енергія, яка закладена в моєму YouTube-каналі на 1,6 мільйонів підписників, перший, на 108 тисяч, цей другий, плюс в мене ще буде англомовний YouTube-канал. Вся ця енергія – це та
та енергія, яка висвободилась з моїх стосунків з мамою. Потім я зіштовхнулася з негативною реакцією з боку суспільства. В мене був день народження, і я розповідала своїм друзям про те, що я це зробила. Я припинила спілкуватися з мамою. Я це розповідала з таким натхненням, що я відчуваю себе з собою, що я так себе вітаю з тим, що на 30 років я собі зробила найголовніший подарунок, розібралась з батьками і перейшла в світ психічно здорових людей. І тепер я можу не просто виживати, а жити. І мені один хлопець, якого била мама, і він був жертвою фізичного насильства, він почав мене звинувачувати, що ні, з батьками спілкуватися обов'язково треба, я така нахабна людина, і що як же я можу бути психотерапевтом, якщо в мене погані стосунки з батьками. Я кажу, що головна задача психотерапевта – це протидіяти домашньому насильству, це відстоювати ненасильство для себе. І коли я читала лекції з домашнього насильства, я там придумала такий міні-лозунг. Що таке щастя? Це свобода. Що таке свобода? Це життя без насильства. І я йому пояснювала, що я як психотерапевт вважаю, що ми маємо відстоювати своє право на своє життя. Ми маємо не дозволяти піддавати себе насильству. Але тоді ми не порозумілись на той момент. Потім в мене також був епізод, коли одного разу я відчула дуже сильно провину через те, що я з нею не спілкуюся. За весь цей час вона там то так, то по-іншому, якось мені там пописувала щось, але я їй нічого не відповідала, тому що, в цьому тексті повідомлення я не бачу вибачення, а в нас є чітка умова, що якщо вона вибачиться, то тоді я продовжу з нею спілкуватися. Якщо не вибачиться, значить не продовжу. І вона не вибачається. І, до речі, оскільки моя мама є нарцискою, я тільки зараз зрозуміла, що я вже тоді інтуїтивно зробила дуже правильну річ. Я послідувала пораді Сема Вакніна, спеціаліста з нарцисів, це правило неконтакту. Тобто з нарцисами після того, як перериваєш спілкування, краще виходити в повну відсутність будь-якого зв'язку. Потім я, звісно, ще декілька разів так точково мала з нею певну кількість розмов, тому що мені було цікаво прощупати атмосферу. Я завжди залишаю людині надію свою і віру в неї, на її здатність до постійного еволюційного розвитку психіки, і я давала їй теж таку можливість. Тобто, якщо б вона змінилась якось за цей час, я б це відчула, повагу, якусь симпатію на свою адресу, я б, звісно, залюбки продовжила з нею спілкуватись, але внаслідок ось цих пробних експериментальних розмов я зрозуміла, що ні, жодної підтримки, емпатії, розуміння на свою адресу я ніколи не отримую, і це буде тільки експлуатація. Тобто, після конфронтації з мамою так вийшло, що моя невротична структура перейшла в психічне здоров'я. Але що відбулось внаслідок конфронтації? Конфронтація – це не єдиний метод лікування невротичної структури. Це тільки лише один з декількох головних. Тобто, як відбулось зі мною? Моя нога, була постійно в капкані. Я відчувала блок свого розвитку, якусь стелю над собою, яку я просто не можу пробити. І ось після цієї розмови, як я розв'язалась, то моя нога вистрибнула з цього капкану, я виплуталась, і я полетіла вперед, як стріла, без жодних обмежень. Але я полетіла туди, в своє майбутнє, щаслива, вже без блоку, не обмежена нічим. Тобто я можу летіти в своєму напрямку і з тою швидкістю, як я захочу. Ніхто мені цього не може диктувати на землі. І в мені прокинулось дуже багато творчих, креаторських. Тобто я народилась як автор. Я народилась як абсолютно унікальна, неповторна індивідуальність і особистість на землі, яка знає, що вона така, любить себе в цьому і приймає себе в цьому. Але в мені як був, так і залишився внутрішній критик, тобто хто такі токсичні батьки. А в нас від нашого народження, в нас є природній внутрішній критик. Це дуже добрий, дружній, до нас налаштований, об'єктивний, раціональний, такий як штучний інтелект. Така структура, яка не дає нам негативний, позитивний зворотній зв'язок. Вона каже: Жень, дивись, ось тут так-то. Можливо, це не так прям круто, як би ти хотіла. Тому для того, щоб цього не було, зроби так-то. Тобі ж от в той напрямок і бік хочеться. Якщо хочеться, тоді оце треба буде поміняти. Тобто він такий, він тебе ніколи не карає, не ругає, нічого від тебе не вимагає. Він такий, просто правду показує, а далі ти сам же робиш вибір. А наші токсичні батьки, вони
ось цього внутрішнього критика природнього викидають, сідають там самі на ось це місце, і вони тобі постійно що там розповідають кожен день твого життя, який ти поганий, як тобі треба стати краще, тощо. І в мені був цей великий внутрішній критик. Він продовжує залишатись, він був вимогливий. Тобто, якщо я що-то там отак от зроблю, то тоді, можливо, ті люди, які критично до мене налаштовані, стануть щасливими. І цей перенос, по факту, він на моїх глядачів проєкувався. Плюс в мене не було любові до себе. Я до себе ось так от строго, дуже по-діловому ставилась. І коли мені вже було 32 роки, я зустрілась в Туреччині з Ларисою. Ми там чилили, відпочивали, морько, всі діла. Було все дуже класно. І Лариса бачить, що я така трошечки, така настовбурчена, типу, не супер прям сяю якимось щастям, любов'ю до себе. І вона каже: «Женючик, ти знаєш, що є любов до себе, можна любити себе». І я кажу: «Ні, яка любов до себе? Я маю старатись, я маю ставати краще». А вона каже: «А любов до себе?» Я кажу: «Ні, це мені тільки нашкодить». І вона каже: «Женьочек, прочитай книжку Луїзи Хей, будь ласка». Я просто як пилисос. Я читаю спочатку все, потім я щось там відсію. Коротше, не стала відмовлятись від цієї можливості. І тоді вже потім я навчилась любити себе окремо, боротись з внутрішнім критиком окремо. Плюс в мене був і четвертий елемент неврозу – це був перенос. Тобто я вступала потім в дорослому житті в стосунки якраз з вразливими нарцисами, уявляєте? І мною було дуже легко проманіпулювати через провину і через жаль. І нарешті п'ятий елемент неврозу, він також в мені був. Це коли ти сам частково стаєш таким, як твоя мама чи як твій тато. І моя мама, вона в молодості казала: «Мій самий головний страх в житті – стати як моя мама». А її мама – це злоякісна, грандіозна нарциска. І от моя мама не впоралась з цим завданням. І я вирішила не перетворитись на свою маму. І це я вважаю актом і проявом справжньої любові до своєї справжньої мами, що я трансгенераційно поставила перед собою завдання зупинити цей трагічний процес перетворювання людей на нещасливих. Тобто для того, щоб припинити бути невротиком і стати психічно здоровою людиною, в ідеалі вам треба зробити 5 речей. Це провести конфронтацію з батьками, тобто провести з ними щиру, чесну розмову і зробити так, щоб ваше спілкування з ними просто перейшло з форми, де вони з вами спілкуються в моделі дорослий-дитина, і перевести цю модель спілкування в дорослий-дорослий. Іноді просто так може получитися, що оцей дорослий і оцей дорослий, вони не мають абсолютно нічого спільного. І тоді їм краще дійсно просто не спілкуватись. Якщо вони мають щось спільне, вони мають вдячність, любов, вони хочуть підтримувати гарні стосунки, можна підібрати правильну дистанцію, правильну форму спілкування і мати щасливі стосунки. І я знаю, що у світі дуже-дуже багато людей, з якими є гарні, справжні, чесні, щирі стосунки з батьками, в яких гарні, розуміючі батьки, які здатні до підтримки, до безумовного прийняття, до любові, до емпатії, до розуміння, які захоплюються своїми дітьми, які можуть бути друзями зі своїми дітьми. Але не всі можуть цим похвастатися. Потім друге, відповідно, і третє. Треба подолати свого внутрішнього критика, який в невротиках дуже сильно розвинений, і треба навчитись любити себе. Цю мету краще за все, швидше за все ви зможете зробити, якщо ви будете проводити імажинативні рескрипції. Це ключовий, центральний метод схемотерапії. Це метод для пропрацьовки психологічних травм. В процесі імажинативної рескрипції ви разом з психотерапевтом занурюєтесь в травматичний епізод вашого дитинства. Там ви усуваєте небезпеку з боку кривдників, батьків, і саме в цей момент ви отримуєте практичний, дуже крутий, реальний, безпосередній досвід, коли ви формулюєте аргументи, висловлюєте злість, ви отримуєте досвід, коли вам вдалося захистити свої кордони, тобто проявити здорову агресію в тій ситуації, в якій це необхідно, і саме в тій формі, в якій це необхідно. Тобто ви не просто вивчаєте там навичку, а потім тренуєте її в житті. А це дуже швидко відбувається, тому що в рескрипцію один раз зайшли, це зробили, і потім цей фрагментик досвіду у вас вже є. І друге, там в рескрипції ви дуже-дуже детально і чітко згадуєте, і розумієте, і усвідомлюєте, які саме насправді емоційні потреби незадоволені були в вашої дитини. І поки ти в рескрипцію не зайдеш, ти навіть не знаєш, що це за потреба. Знаєте, психотерапевт
психотерапевти, вони кажуть, якщо ви хочете побудувати щасливі стосунки зі здоровою близькістю, безпечною прив'язністю, просто кажіть партнеру про задоволення своїх потреб. Але а що тобі робити, якщо ти не знаєш свої потреби? Чи, наприклад, ти думаєш, що ти потребуєш уваги чи похвали, а насправді ти потребуєш тактильного контакту. Але ця інформація в тебе не усвідомлена, тому що в тебе розірваний контакт з твоєю травмованою внутрішньою дитиною, і вона там десь окремо живе, сидить, плаче, їй самотньо, їй сумно. І після того, як ми в рескрипції знайшли, усвідомили свої потреби, і потім ми в теперішньому часі, в реальності, починаємо знаходити можливості для задоволення цих емоційних потреб, вони в нас дуже швидко задовольняються, і наша травмована дитина, вона зцілюється і дуже швидко доростає до нашого віку. І ми стаємо більш грайливими, більш веселими, більш щасливими. Тобто в нас прокидається наша щаслива дитина, яка любить жити, яка любить грати, яка сповнена любові і вдячності, чи вона сповнена зацікавленості до життя. Четвертий елемент – це якщо ви знаходитесь під впливом переносу, чи любовного сценарію, то тут також дуже круто підійде прописування гнівного конфронтаційного листа і проведення конфронтації з батьками. Тому що коли ти бачиш, який твій батько чи мама насправді, ти вже більше не маєш ілюзій з приводу інших людей. І твоїми емоціями вже не так-то легко проманіпулювати, тому що ти зрозумів, якими емоціями саме маніпулювали твої батьки. І ти просто більше людям не даєш цього зробити. П'ятий елемент я дуже довго долала. В мені була розвинена категорічна, критична, зла людина. Я могла кричати про задоволення своїх потреб і просити про їх задоволення в насильницькій формі. Тобто оці всі приколи з серії, типу, ти мене не любиш, ти приділяєш мені мало уваги. Тобто я спочатку дуже довго терпіла, мовчала, я була прям така типова дівчина. Для того, щоб вбити свою внутрішню маму в мені, тобто ось цю агресивну, незадоволену жінку, я вивчала метод ненасильницького спілкування, вчилась казати про задоволення своїх потреб, взагалі розвивала комунікативні навички, навички стресостійкості, щоб краще долати свої емоції, зокрема і негативні. Друзі, також в мене для вас є дуже-дуже важлива теоретична вже інформація з приводу імажинативних рескрипцій. Зараз в мене є психотерапевтична група, плюс я проводжу психотерапевтичні сеанси з Аліною, і в мене було дуже багато можливостей на інтенсивному, практичному досвіді дослідити, що саме методом імажинативної рескрипції можна замінити майже всі вправи, які передбачені в психотерапії за моделлю КПТСР Піта Волкера. Імажинативна рескрипція – це метод з приголомшливою ефективністю, який може перетворити курс психотерапії зі 100 годин на 10 годин. Тобто він суперінтенсивний, суперважливий. І що я вам хочу в зв'язку з цим сказати? По-перше, от сьогодні я вам розповіла про свій досвід конфронтації з мамою. Наступні відео я хочу зробити таким чином. Я візьму декілька своїх психологічних травм в стосунках з моєю мамою, які я ще не розбирала методом імажинативних рескрипцій. Я попрошу кожну зі своїх супервізанток, щоб вона мені провела імажинативну рескрипцію як клієнтці. Як ви бачите, я всю свою психіку вам віддаю як нірку, дослідник, щоб ви могли розвивати свої психіки. Я вважаю, що це дуже важливо популяризувати метод імажинативних рескрипцій. Також на моєму Патреоні за $5 на місяць ви можете подивитись відеозапис моїх реальних психотерапевтичних сеансів з моєю клієнткою Аліною. Вона вже має свій масштабний, прекрасний, унікальний інтелект, свій брильянтовий інтелект. І сьогодні ми з нею будемо говорити як з людиною, яку ми дуже-дуже сильно поважаємо. Наркоманка? Погана мать? Як я можу на свою мать злитись? Коли я сама свого сина била, я його кидала. Ти взагалі не заслуговуєш на те, щоб жити. Мелкий червячок, ти отвратительна мразь. Хто ти взагалі така? Ну от, тобто, звісно, тут ляжеш і помреш. Я його ходила і зайобувала. І якби, ну, тобто, наскільки я прагну, в мене оця от моя агресія на себе, да? Наскільки мені хотілося, щоб оце все зруйнувалось. Типу, моє життя, оце от усе. Типу, я хотіла його якби зруйнувати. Ні. Це була погранична поведінка, ти хотіла там встановлені структури і кордонів. Хоч бій себе сковородкою по лицу. Мені вообще пахеру, як ти навчишся це робити. Але ти маєш навчитися це робити, тому що ти доросла жінка. Ти взяла на себе відповідальність. Ну, тобі дуже складно, Алінка. Да. Ти взагалі не розумієш, що робити.
Просто Вона не знає просто, що робити, вона просто не знає, що робити. Вона нічого не знає, їй дуже страшно, тому що в неї ніколи досвіду такого не було. Вона не знає, як доглядати за дітьми, як це взагалі має відбуватись. Я би її обійняла, і я б їй сказала: привіт, я дуже тебе рада бачити в твої 16 років, дуже приємно познайомитись, ти така маленька, ти така беззахисна, ти така… Я їй собі уявляю, що вона така хрупка, такий бідненький, такий замориш, такий худенький, такий маленький. Я правильно уявляю? Так, я була Тому що ти саме волшебна, саме щаслива, наша саме улюблена наша дівчинка. Ми тебе дуже-дуже любимо. Яка ти хорошенька, яка ти ніжненька. На Патреоні всього буде викладено 10 сеансів. І ось уявіть собі, за 10 психотерапевтичних сеансів, 5 з яких було імажинативні рескрипції. Ми з Аліною, тобто це за 3 місяці, пропрацювали величезну її психологічну проблему. Потім ми також з нею будемо проводити і конфронтацію з її мамою, і відеозаписи, підготовки до цієї конфронтації. Коли ми будемо читати конфронтаційний лист, коли ми його будемо репетирувати і як, власне, пройшла конфронтація, це все ви також можете подивитись на Патреоні. Тому, якщо ви хочете вже зараз починати дивитись імажинативні рескрипції і вчитись їх проводити, ви можете переходити на мій Патреон, ставати там патронами за $5, і вам будуть приходити 3 психотерапевтичних сеанси з Аліною на місяць. Також, якщо ви хочете, щоб вам зробили імажинативні рескрипції для пропрацьовки ваших психологічних травм, ви можете записатись на психотерапію до однієї з моїх супервізанток. Вони всі дуже добре проводять рескрипції, я їм самим проводила рескрипції, і їх психіка під впливом дуже успішних, класних, зцілюючих рескрипцій вже змінилась. Оксана спеціалізується на невротиках. До неї краще за все йти, якщо у вас якраз великий внутрішній критик, а також розвинений емпатичний та обсесивно-компульсивний захист, трудоголізм, перфекціонізм. Віка спеціалізується на роботі з травматиками. Якщо вас били в дитинстві, піддавали сексуальному насильству, вам до неї. Лера. Якщо ви настільки високо розвинений, все з вами гаразд, що ви відчуваєте себе навіть менш травмованим, ніж психологи, до яких ви намагаєтесь піти. От Лера якраз для таких благополучних, розумних, майже психічно здорових людей. Даша – це сертифікована схемотерапевтка. Вона детально розбереться в ваших частках, шикарно проводить імажинативні рескрипції. Даша мені проводила рескрипцію, про це є відео на моєму YouTube-каналі, обов'язково подивіться. Ну а взагалі, обирайте ту, хто вам більше припадає до душі. В подальших відео нас очікує як теорія, я вам розповім за зовнішнього критика, за те, як долати дисоціацію, за особливості нарцисичного аб'юзу для невротиків, про те, як підготуватись до конфронтації, як написати конфронтаційний лист, як його правильно зачитати. І також я дуже сподіваюся на те, що мені вдасться записати імажинативні рескрипції. Я для вас предстану вся як оголена, супершира, і ми разом з вами онлайн пропрацюємо мої психологічні травми. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, чекайте на мої нові відео. Бажаю вам всім щастя, свободи, життя без насильства, психічного здоров'я, любові, безпечної близькості, безумовної прив'язаності, емпатії, вдячності. Дуже вас люблю, обіймаю вас і всім па-па!